Очільник ОВА Віктор Микита привітав колектив Закарпатської митниці напередодні професійного свята. За його словами, в умовах воєнного стану митниця стала однією з ключових державних структур, на яку серед іншого було покладено критично важливе завдання щодо прийому та транзиту гуманітарних вантажів від країн-партнерів. Цитата. Водночас від роботи цієї установи в сучасних реаліях безпосередньо залежить діяльність окремих підприємств і цих галузей. Зокрема, тих, котрі релокувалися на Закарпаття, залежить ефективність зовнішньоекономічних зв'язків, добробут та безпека життя громадян. У цей день хочу щиро подякувати кожному. Ми разом робимо важливу справу щодо захисту України. Особливі слова подяки в цей день ветеранам митної служби, які виховали гідну заміну, здатну успішно виконувати покладені на неї завдання, наголосив Віктор Микита.